Новий сервіс доставки «Бухлово». Відтепер замовити все необхідне можна в будь-яку точку міста. Це зручно, сучасно та швидко. Одним з перших користувачів сервісу став місцевий рибалка Анатолій Жаба. Чоловік бідкається, що риба не клює, тож доводиться шукати інші способи розваг. Одним з таких є новинка «Бухлово». Принцип роботи застосунку простий. Вам потрібно вказати місце розташування, а завдяки новітній технології Breeze ID програма автоматично підбере раціон і вже за декілька хвилин до вас прибуде все необхідне. Через жорсткий відбір всі кур'єри виконують свою роботу бездоганно і доставляють продукти в будь-яку точку. Спеціальна сумка синхронізована з клауд-сервісом, тому в ній завжди є все необхідне. А завдяки етиловій мембрані температура зберігається для кожного продукту. Для любителів провести час в колі друзів існує послуга «Компаньйон». За словами розробників, всі амбасадори сервісу – висококваліфіковані професіонали з великим досвідом роботи та високими інтелектуальними здібностями. Присаджуйтесь, візьміть, будь ласка. Thank you very much. Кожен зі спеціалістів «Бухлово» може виступити в ролі політичного експерта, спортивного аналітика чи професійного вокаліста, а також знає понад 100 дотепних тостів різними мовами. Щоб стояв у кожній хаті, щоб усі були багаті. Ура! Урізноманітнити вечір можна додатковими опціями, такими як музичний супровід, циркові трюки та рандеву з незнайомкою. Делаю свою роботу быстро и качественно. И приезжаем. Я работаю не за денег. Мне просто нравится эта работа. Ребята отработали великолепно. 100% будем заказывать. Очень понравилось. Люкс. В майбутньому сервіс буде поповнюватись новими функціями та розширюватися по всій Гнилятинщині. А перша 1000 користувачів отримає купон на знижку в мережу аптек «Гематома» та «Алкомаркет Білочка». Замовляйте «Бухлово», підписуйтесь на канал «Гнилятин24» та слідкуйте за новинами нашого міста у наступних випусках.